На Закарпаття прибула делегація федеральної землі Бургенленд. Це друга зустріч голови уряду землі Бургенленд Республіки Австрія Ганса Петера Доскуціла з очільником Закарпаття Віктором Микитою. Тоді обговорили ряд питань щодо спільного економічного розвитку регіонів. У ході сьогоднішньої зустрічі обговорили подальшу співпрацю у сфері економіки. Сьогодні основна тема для розмови – це підтримка виноробного бізнесу. Сьогодні ми також обговорили питання щодо підтримки релокованого бізнесу і майбутніх таких спільних заходів, щоб познайомити бізнес, який працює на території Євросоюзу, з бізнесом, який вже релокований, і нашим місцевим бізнесом, який є на території України, так як ми знаємо, що продукція, виготовлена в Україні, має можливість ввозитися на територію Євросоюзу без сплати митних платежів, і це прекрасний шанс вийти на ринок Євросоюзу. Під час минулої зустрічі обговорили кілька кроків, спрямованих на співпрацю між регіонами. Сьогодні попередні домовленості виконали, і сьогодні представники Бургенленду передали цінну допомогу, а саме 7 пожежних машин. Також 600 українських дітей будуть мати змогу поїхати до дитячих таборів і провести канікули в Бургенленді. Сьогодні обговорили про особливу економічну ситуацію на Закарпатті. В складі нашої делегації перебуває двоє представників бізнесу. І це перший крок для поглиблення відносин і крок у напрямку відкриття ринку Євросоюзу. Ми вважаємо важливим і потрібним сигналом, що українська сторона хоче організувати економічний форум у Закарпатті. Ми з задоволенням прийняли запрошення взяти участь у цьому форумі. Ми приїдемо не одні. Також ми обговорили особливі і унікальні кроки стосовно політичної співпраці. Вони є важливими. Ми будемо їх обговорювати протягом дня, щоб потім повідомити в Австрії про результати переговорів і співпраці. Для мене дуже важливо, що в нас така дружня, хороша партнерська атмосфера. Це буде добрим підґрунтям для майбутньої співпраці. Також у ході візиту австрійської делегації заплановано відвідати ряд локацій, зокрема заклади, де надають допомогу вимушеним переселенцям.